Фінляндія та Україна – це країни, що історично опинилися на стику західної та східної цивілізації. Тому між нашими державами є багато чого спільного. Дізнатися про проблеми громадян на місцях, підтримати українську молодь та познайомити її із історією та культурою дружніх країн європейської спільноти. З такою місією до України та Кривого Рогу прибув представник фінської освітньої галузі Міко Люме, який для криворіжських учнів провів коротку лекцію з історії Фінляндії. Незвичний урок прийшовся школярам до вподоби. Ну, взагалі, наразі це дуже дивно, коли приїжджають якісь люди, особливо з інших країн, тому що дуже багато хто хоче підтримати. Але це дуже цікаво, це дуже прикольний досвід. Особливо я дуже полюбляю історію, для мене це прям був якийсь новий інтерактив, що можу послухати щось про нову країну. І це було цікаво, це дуже круто. Я сподіваюся, що таке буде частенько, тому що багато кому сподобалося, усіх піднявся настрій. Взаємодія з іноземними фахівцями – невід'ємна складова освітнього процесу у місті. Зокрема, 4-й ліцей встановив дружні стосунки із школою Madlidens, що знаходиться у фінському Еспо. Наша зустріч не перша, це вже, мабуть, 4-та чи 5-та зустріч з іноземцями. Діти нашої школи вивчають не тільки англійську мову, але й французьку, німецьку, польську. Тому ми зустрічалися з послом Франції в міській бібліотеці. Діти мають досвід зустрічей таких, вони приносять нам користь. Як представник фінської освіти, основний акцент пан Люме робив саме на підтримці та розвитку місцевої освітньої галузі, впровадження сучасних та прогресивних технологій. Ми встановлюємо контакт з місцевою владою, шукаємо, які міста та регіони готові до співпраці, які базові та критичні потреби вони мають. Наприклад, на Херсонщині та Запоріжжі відчутною проблемою є замінованість території. Звичайно, в таких містах, як Кривий Ріг, міни не становлять настільки великої загрози, тож ми розглядаємо співпрацю за іншими напрямками. Дослідження навколишнього середовища, нові школи та дитсадки, діджиталізація освіти тощо. Партнерство Кривого Рогу та Еспо підтверджено підписаним меморандумом. Символічно, що це сталося на День Європи у травні 2023-го. Розширення такої співпраці стало можливим завдяки владі міста, Ради оборони Кривого Рогу та посла України у Фінляндії Ольги Дібрової. Між Україною та Фінляндією багато спільно. Це стосується, зокрема, війни з Росією. В 30-ті роки минулого сторіччя Фінляндія столкнулася з дуже потужним ворогом, але змогла згрупуватися, змогла зробити вірні кроки і по фіналу перемогти. Зараз Фінляндія одна з провідних країн світу. Ми робимо все для того, щоб така ж історія була і України. Незважаючи на всі складнощі, ми маємо перемогти, ми робимо для цього все. І щоб по фіналу Україна також, як і Фінляндія, стала і членом НАТО, і членом Євросоюзу, і однією з найрозвинутіших країн Європи. Під час зустрічі представники міської влади та Фінляндії також торкнулися питань щодо повоєнної відбудови Кривого Рогу та усієї України. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.